На цей знак «Я люблю Возилів» у 2021 році збирав гроші волонтер Іван Джерч. Розповідає, до повномасштабної війни організовував багато благодійних проєктів для села. Допомагав облаштовувати для місцевих дітей стадіон, встановлювати знаки на оглядових майданчиках Возилова. Цю стелу я вже давно собі планував, бо мені такий краєвид я собі вже запримітив там був. І в мене така ідея пішла, я створив собі, образно створив, яка б вона мала бути. А потім в інтернеті знайшов таку саму. Знайшов номера, знайшов, цікавився, які ціни, які що. І знайшов у Львові. Як майстри мені дуже швидко це зробили, доставили прямо додому. Вже встановлювали люди з села. У 2022 році вторгнення росіян в Україну змінило його напрямок роботи. Тепер чоловік збирає гроші, аби підтримати військових. Якщо я знаю, що я можу допомогти воїнам, чому я маю сидіти просто і спостерігати, коли там воно вже закінчиться? Загалом від лютого 2022 року разом з жителями свого села і іншими охочими зібрали для бійців приблизно 10 мільйонів гривень, розповідає Іван Джерч. За його словами, для всіх бійців, які до нього звертаються, збирають все необхідне – від окопних свічок до дронів та автомобілів. У мене був збір ще на 500 тисяч гривень на закупівлю FPV-дронів за загиблими воїнами Бучаччини, які ми підписали недавно і так само відправляються до різних підрозділів. Ми б хотіли подякувати за цих 5 FPV-дронів Івану Джерджу і гео-волонтерам Бучаччини. За допомогою цих смертельних пташок ми будемо продовжувати уражати наших ворогів і їх обрані техніки. Кожен з цих дронів буде присвячений загиблому герою. За Романа Орищука. За героя Олександра Гуртовенка. За героя Володимира Воробія. За героя Івана Конюр. За героя Нео. Я оголосив збір і до місяця часу. До місяця. В основному наше село допомагає. На своє село ніколи я не нарікаю, бо того, що в нас збір. Коли я відкриваю збір чи на автомобіль, чи на що-небудь, якийсь реп, це може доба минути. Іван Джерч пересувається на кріслі колісному після ДТП, яке сталося перед його випускним. Розповідає, тоді відразу зрозумів, що головне – не падати духом. Крім того, що з собою працювати, я спіше задумав таку ідею, щоб комусь ще щось робити. Не тільки собі, але й комусь. Щоб щось було, щоб залишилося в пам'яті. Здатися не було ніколи. Це навіть не відчай, а коли якийсь був збір, і так вже трошки пішло не так, зразу збір є, зупинився, нема, все, стало, а хлопцям треба. Мені завжди допомагає молитва. Кожного ранку помолився, подякував. Вечором таке саме попросив, щоб мені збір той пішов, щоб мені люди відгукнулися, допомогли. І так, кожен раз так. Діана Кочуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.